Усіх вітаю на своєму каналі «Українці». Дай Боже вам усім здоров'я, мира, добра. Ось знову черговий ранок у мене починається, як завжди. Збираю на деку, на камічі. Кажуть, це дуже хороший апарат. Жінки у мене немає, я не одружений. Що ще потрібно самотньому мандрівникові порожнечі? Мрію зібрати колекцію з топових магнітофонів. Вперед до мрії! Вчора дуже сильно ворог обстріляв
Харків. На жаль, є загиблі і постраждалі. Співчуваю. Я поки ще живий.